Давно не бачилась саме в такому форматі. Я Віталій Хемій, головний редактор телеканалу «Репортер». Іноді ми підбиваємо підсумки військового стану, підсумки війни, яка триває. Вона може змінювати форми, ми бачимо, як вона змінює ці форми, але суть нікуди не дівається. Росія, я не говорю, що російська армія, Росія веде повномасштабну агресію. Ми це відчуваємо, коли чуємо сигнали повітряної тривоги, коли рятуємося в укриттях і не даремно рятуємося. Ми знаємо, що, зокрема, Одещина, регіон, який для когось по-справжньому не вступив у війну, але ви рахували, скільки ракет над головами наших земляків вже винищувала протиповітряна оборона? Скільки прилетало снарядів в Одеську область? Про це знають мешканці, про це знають голови ОТГ. Іноді ми дізнаємось про це з телеграм-каналів, хоча вони не мають права це публікувати, але від цього нікуди не дінемось. Одесу обстрілюють по колу, майже в кожному районі області вже відбувалися церемонії прощання з героями, захисниками. Це воїни, які гинуть при захисті і обороні Миколаївської області, Маріуполя, Київської області. Хронять в Одесі, Овідіопольський колишній район, Подільський, Південь. Воїни, які боронять сьогодні Україну, вони представляють весь наш регіон. І ми повинні про це пам'ятати завжди, коли говоримо про це, що Одесі ще відносно пощастило. Відносно так, але пощастило ли? Чи пощастило? Ми бачили, що в суботу був атакований мирний центр нашої внутрішньої міграції Львів. Атакована була нафтобаза. Подібна ж атака відбулася і на Волинську область. Тобто ворог, він вже давно не воює з військовими об'єктами. Так, з ними також. Але він б'є по тих об'єктах інфраструктури, критично важливих саме в цей момент. Ми знаємо, що зараз відбувається посівна без палива. Ну, це, ви знаєте, теж така сумнівна штука. І ворог нищить все. Ну, і періодично таки надсилає привіти в житлові масиви і Києва, і інших регіонів. Це така лотерея. Людина, яка натискає кнопку, вона щось там вращає барабан, як говорить один із телеведучих на Пропагандон ТВ, і туди і летить саме ракета, летить бомба. І кінця, і краю поки що цього немає. Але країна має якось працювати, має жити під величезними ризиками. Економіку вже потрібно відновлювати було давно, чим наша влада і люди, які мають зараз працювати, які не бояться працювати, власне, і працюють. Цікаве було інтерв'ю президента Зеленського російським ЗМІ. Ну, я б не сказав, що це там російські ЗМІ. Телеканал «Дождь» розформований, «Медуза» працює з Прибалтики, «Нова Газета», при всій моїй повазі до Олени Костюченко та Дмитра Муратова, не можу називати війну війною і публікує якісь такі коцані матеріали. Всі хочуть працювати, я ж кажу, при всій повазі до Дмитра Муратова, який навіть запропонував продати Нобелівську премію миру, і він це зробить, щоб допомогти українським біженцям, українським родинам, які потерпають від агресора, від того, що у них немає власної будинків, власної будівлі. Але, знаєте, ще видання «Комерсант», не слідкую, нічого не можу сказати. Але, ви знаєте, я почув, так, і хтось там каже, там найслабше інтерв'ю президента Зеленського, щось на то сказав. Ну, я уважно слухав президента Зеленського, я не поспішаю його звинувачувати в зраді, тому що зради і немає. А ось питання колег,
ну, знаєте, мене вразило, в якому інформаційному полі обмеженому перебувають вони. Якщо перед вами живий президент, спитайте у нього, ну, що взагалі відбувається не тільки там в Харкові, в Маріуполі. Спитайте за Миколаїв, спитайте за Чернігів, за Ахтирку спитайте. Спитайте, є багато про що запитати. Він може не відповісти, тому що є закони військового часу, але принаймні продемонструйте, що ви отримуєте інформацію не тільки з першого каналу та цього недобитка Кунашенкова, речника Міністерства оборони, який там говорить про біолабораторії, що ще якась там інформація була, ну яке там, це фейк там, документи там Нацгвардії, які, за якими мали штурмувати Донбас від 22 січня, ну це очевидно, що це фейк, очевидно, що фейк, що це і біолабораторії, про це вже всі там незалежні та залежні блогери, навіть на Російській Федерації, навіть московицькі, вони в це вже спростували, але журналісти, так би мовити, незалежних ліберальних видань все ж таки хочуть почути від президента, що ні, ніяких немає біолабораторій, немає ніякого там наказу від Нацгвардії, щоб штурмувати Донбас. Так витрачати свій час, ну ви знаєте, десь таке мене було розчарування. Напевно, президент щось доніс до аудиторії цих видань, хоча Роскомнадзор попередив російські видання, щоб ні в якому разі не публікували це інтерв'ю. Хоча я ось щойно прочитав на «Медузі», ну «Медуза», як ми знаємо, не російське видання, воно так і нашим, і вашим, як то кажуть. Триває оборона, триває боротьба, на вулиці весна. І зовсім не так ми мали проводити березень, квітень. Але не хочу цитувати одного з президентів України. Ми маємо те, що маємо, і маємо це сприймати адекватно. Так, є успіхи на фронті. Але давайте не будемо ворога гнати вже там за Урал, за Ямал і за Алтай і за Байкал. Все дуже важко. Величезні втрати у них, є втрати у нас. Є проблеми, які потрібно вирішувати. Ворог, напевно, буде щось змінювати. Єдине, що він не буде змінювати, так це закидання нашої країни. По суті, беззахисним небом, бомбами і ракетами. Що особливо неприємно, більша частина летить з боку Севастополя. І люди, які там живуть, спокійно це сприймають. Може, якісь учення, говорять колишні наші співвітчизники. Знаєте, я мрію про це, щоб ми після перемоги, коли повернемо Крим, оцих людей, зрадників, які там мешкають, ми їм зробимо зелений коридор по Кримському мосту, щоб вони виїхали туди, де їм комфортніше, на Росію. Росія велика країна, там дуже, дуже багато місць, які пусті, щоб ці люди туди виїхали. А на наші українські кримські землі повернулися люди, які лишилися своїх будинків в Сумах, в Чернігові, на Київщині, в Харкові, в Маріуполі. Ось це буде справедливо. Ось це буде правильно. Ну а міст? Я думаю, що наші вибухотехніки знають, що робити з тим містом.